Значить, історія така. Ось цей чудовий акумулятор від фірми Мутлу, 12-вольтовий, 60 ампер-годин. Вірно служив 8 років на моєму автомобілі, а далі перестав робити запуск двигуна, тому що йому вже не вистачає пускових токів. І хоча на ньому написано, що він тут кальцевий із сріблом, все одно на його свинцевих пластинах почав збиратися сульфат. Сульфат свинцю. Це така сіль, яка в процесі експлуатації виробляється, і завдяки їй акумулятор втрачає трішечки свою ємність, втрачає пускові токи і так далі. Я не дуже сильний в цьому, але знаю точно, що акумулятори можна відновити. Не обов'язково його так зразу брати і викидати його на смітник. Зараз за допомогою вольтметра ми замірюємо напругу на клемах акумулятора. Як ви бачите, вона складає 12, майже з половиною вольт. А повинна складати 13,5 вольт. Ну, як ви бачите, під навантаженням це 8 вольт. 8, 5, 6 стрибає напруга. Тобто акумулятор знаходиться в стані глибокого розряду. А ми спробуємо зараз його трішечки відновити. Самим простим шляхом, шляхом доливки води та десульфатації спеціальним зарядним пристроєм. Перше, що я зроблю, це за допомогою викрутки зніму ось таку кришку. Мій акумулятор Мутлу ще обслуговується. Зараз йдуть уже нові акумулятори, гелеві і також такі Мутлу, які вже не обслуговуються. Там немає ось таких пробочок, в які заливається електроліт. От. Тому першим ділом мені треба викрутити ось ці пробочки. Щоб подивитися рівень електроліту, який в акумуляторі, чи покриті пластини, чи всі банки заповнені електролітом. Для того, щоб залити дистильовану воду в акумулятор, я використовую ось такий 20-кубовий шприц. Додам в кожну ємність приблизно по 10 кубиків. Я думаю, цього мені вистачить. Головне, щоб пластини свинцеві були покриті повністю водою. Воду до електроліту я додав. Тепер запустимо процедуру десульфатації. Для цього я буду використовувати спеціальний розумний зарядний пристрій, імпульсний ще, як кажуть. Пробочки я не буду закручувати, їх отак ось просто вставляю і все. Інтелектуальний зарядний пристрій має ось приблизно такий вигляд. Вони різні бувають. Я взяв ось такий, придбав. Мені він більше всього сподобався. З ним в комплекті йдуть ось такі чудові зажими, крокодили. Хороші, класні. Зроблені якісно. Чим він відрізняється, цей зарядний пристрій, від звичайного зарядного пристрою? По-перше, тим, що він маленьких розмірів, легкий, імпульсний. В ньому є функція відновлення акумулятора, тобто десульфатації, і швидкої зарядки. Навіть глухо сівший акумулятор можна дуже швидко зарядити за буквально там якихось 15 хвилин і зробити запуск двигуна і поїхати. А далі вже своє діло зробить генератор. Також цим імпульсним зарядним пристроєм можна заряджати гелеві акумулятори, не тільки свинцево-кислотні, а й гелеві акумулятори та інші. Заряджає він акумулятори ємністю від 4 до 100 ампер-годин. Тобто для більшості акумуляторів підійде ось такий зарядний пристрій. Головне, що я хотів сказати, навіть якщо не підключати цей пристрій в мережу, а просто накинути крокодильчики на клеми акумулятора, то зарядний пристрій вмикається і показує напругу. Ось тут зараз 11,9 вольта. Температуру там показує. Температуру він зараз невірно показує, тому що його заніс надвору. От. Бачите? І що мені ще подобається, що цей зарядний пристрій може працювати в режимі капельної зарядки. Тобто, коли акумулятор буде заряджений повністю, вам не треба боятися перезаряду. Зарядний пристрій сам вимикається, і коли на акумуляторі напруга падає, він знову вмикається і дозаряджає цей акумулятор. А зараз ми поставимо його в режим десульфатації, будемо вмикати ось цей режим відновлення і залишимо акумулятор на декілька годин.
Режим десульфатації працює ось так. Тут блимає індикація. І, як ви бачите, акумуляторна батарея розряджається, заряджається. Таким чином вона тренується і проходить процес відновлення. Залишаємо акумулятор десь на 4-5 годин. Кажуть, можна більше, ну я спробую на ось такий період часу. Минуло 8 годин, зарядний пристрій пропрацював, зробив десульфатацію акумулятора, наскільки це було можливо. І зараз я хочу вам показати результат цього. Скажу зразу, що акумулятор в мене не був наглухо вбитий, він був просівший, давно не використовувався, тому мені вдалося його відновити до ось такого стану. Як ви зараз бачите, чи можете побачити, ось там батарея 100%, тобто ємність вдалося відновити акумулятора, і зараз він видає, ось при відключеному зарядному пристрої, заміряти можна, він видає 13,2 вольта. Тобто, ну, майже новий, не новий, ну, майже новий. Звісно, на автомобілі я його використовувати не буду, а зроблю з нього такий непоганий павербанк, щоб я мог в часи блекауту заряджати від нього мобільний пристрій або інший павербанк. І щоб зробити із цього акумулятора повноцінний повербанк, мені прийшлося зробити ось такий кабель, де з однієї сторони я закріпив такі крокодильчики, щоб їх закріплювати у свою чергу на клемах акумулятора, а з іншої сторони підцепив ось такий роз'єм 12-вольтовий від прикурювача автомобільного. А тепер давайте подивимось, як це буде працювати. Для перевірки мені потрібно буде кабель для мобільного телефону, ось такий перехідник з прикурювача на USB, а також мій телефон. Так, добре, зараз спробуємо все під'єднати. Все дуже просто. Зберігаючи полярність, зразу під'єднуємо плюсову клему, далі мінусову до акумулятора. Ось сюди вставляємо цей перехідник, як ви бачите, уже він тут зажеврів голубим, значить електрика є. Так, далі під'єднуємо наш кабель. І під'єднуємо телефон. Все працює, як ви бачите, зарядка пішла 80%. Що я хочу сказати, що це буде дуже такий добрий повербанк, тому що від нього, повністю зарядженого, можна зарядити мій телефон разів з 10, це точно, якщо не більше. А зараз я покажу ще один фокус. Ну, напевно, вже цим нікого не здивуєш зараз, а 10 років тому не всі розуміли, що це таке. Це є електричний такий інвертор. Що це за пристрій? Цей пристрій за допомогою акумулятора 12 вольт виробляє 220 вольт. Зараз вони дуже популярні в цей час, їх скуповують як гарячі пиріжки з прилавків, змітають. І я вам покажу, що він вміє робити. Коли у вас є живлення 12 вольт автомобільний або автомобіль заведений, його автомобіль цей можна з нього зробити генератор електричний. Таким чином заводите автомобіль, в прикурювач вставляєте 12-вольтовий оцей кабель і вмикаєте. Все, він починає працювати. Тобто заходить сюди 12 вольт, а на виході, от зараз я покажу, включив вольтметр. Тут є ось така звичайнісінька розетка з заземленням. І, як ви можете бачити, на виході він видає 240 вольт. 246, от, стрибає трішечки напруга, але, ну, 240 вольт ми маємо. Тобто, під навантаженням він буде видавати чесних 220 вольтів, і ви зможете підключити будь-який інший пристрій. Це може бути телевізор, холодильник, електроопалення, тобто автомобіль заведений можна превратити у такий генератор, електрогенератор, електробензогенератор. А також от акумулятор можна підключити і десь в польових умовах під'єднати якийсь пристрій, і наскільки вистачить вашого цього акумулятора. Ну, як показала практика, я запускав насос, який у мене вбудований в систему опалення, щоб він ганяв воду по трубах, то
Для цього пристрою насос і оцього акумулятора зарядженого повністю, насос працює десь 8 годин. Це дуже непогано в наш час, щоб зігріти свою оселю в часи блекауту.